Унікальний проект «Шляхи дружби», створений італійським диригентом Рікардо Муті, нині об'єднав понад 300 митців з Італії та України. З оркестром музикант уже 20 років подорожує країнами, у яких точаться війни, і напередодні маестро завітав до Києва. Токіо, Нью-Йорк, Дамаск, Каїр та Стамбул. Проект відомого італійського диригента Рікардо Муті під назвою «Шляхи дружби» побував у 20 країнах світу. І ось, нарешті, в Україні. Просто небо на Софійській площі Києва зібрались сотні прихильників класичної музики та опери. Є і ті, хто приїхав услід за Рікардо з Італії. Мені дуже подобається класична опера. Обычно итальянская опера, как Риголетто, Травиата. Я приехал здесь, потому что был Рикардо Мути. Я не эксперт в классической музыке, но он самый хороший директор в Италии. У рамках цього проекту Рікардо Муті їде до тих країн, які постраждали від війни. Це музикант разом із оркестром робить, щоб через мистецтво принести Україні мир. Таку ідею його шанувальники підтримують. Per risolvere il conflitto in Donbass sono sicuramente buone. Говорит, что все акции, которые направлены на то, чтобы решить эту проблему конфликта в Донбассе, они все хороши. На Софійську площу в Києві прийшли не лише знавці класичної музики, а й ті, хто наживо почує її вперше. Мы никогда раньше не были на такого плана мероприятия. Это сегодня чисто случайно в метро увидела. Мы приехали буквально на 2 дня. И тут же мы со всеми созвонились, все узнали, что к чему как. Это грандиозное событие, которое надо обязательно посетить. Не завадив мистецтву навіть дощ. Із затримкою у майже 2 години концерт таки розпочали. Разом із хором Національної опери України музиканти оркестру Луїджі Керубіні виконують музичні твори Джузеппе Верді. А згодом на сцені з'являється і актор Джон Малкович, який виконує роль читця у симфонічній поемі «Портрет Лінкольна». Лінкольн заявляв, догми спокійного минулого не відповідають буремному сьогоденню. Ситуація складна, і ми маємо боротися з нею. Випадок новий, тому ми повинні думати і діяти теж по-новому. Якщо ми пропустимо все через себе, тоді ми врятуємо країну. За умовами проекту «Шляхи дружби» цей концерт митці вже завтра виконують в Італії у місті Равенна. Іван Нейліна, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер.